Чорні від страждання мої очі, білі від скорботи мої дні. Впала у твої свавільні очі, жадібні, глибокі і чудні, щоб горіли маками долоні, щоб гуло моє серцебиття, щоб в твоєму соробливім лоні визрівало завтрашнє життя. Ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить. Тікає цей град огню, нарешті зникне з неба. На що ви прийшли, поставились на мене? Привіт, любимий. Когда ты это читаешь, я уже на границе. Я не знаю, куда поеду дальше, где окажусь в конечном итоге, но точно знаю, что вернусь домой. Потому что мой дом там, где ты. Где ты меня крепко обнимаешь, шутишь самые смешные шутки, целуешь и говоришь, что «Катя, все будет хорошо». Ведь это просто новый уровень, пройдя который мы будем очень счастливы, правда? Пообещай, что ты будешь беречь себя и наконец-то перестанешь кашлять. А когда я приеду, мы будем жить вместе в большой светлой квартире и заведем бульдога. Присылай мне свои фото. Мое сердце навсегда в твоем. Безмежно тебе кохаю, Катя. Тобі знайоме прощавання нескінченне, коли лиш біль та відчі біжать по твоїх венах. Квиток в один кінець, і ти стоїш на станції, ледь тримаєшся, щоб не зійти з дистанції. У голові прокручує життя світлин, щоб все запам'ятати до останньої краплини. Вже нема часу триматись за руки, іначе мить проносяться години. А далі потяг їде на шаленій швидкості від рідної землі твоєї, долає відстані.
туди, де з гір зриває ріки водоспадами, і крик птахів розлітається по автострадах, туди, де ми навік пов'язані з тобою, туди, де час ніколи нам не дасть спокою. У цих миттєвостях та їх дрібних частинках ми разом на останньої життєвої сторінки. І нехай з тобою поруч, я не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. Я тебе не забуваю, бо ріднішої нема. Вона так гарна, сяє так, святою чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою. Її пізнавши, чи б я міг не полюбить її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно. Іван Франко, «Моя любов». Сами горами,
лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто карабас, зрозуміти саме час. Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Події, що змушують нас міркувати. Чому саме так і такою ціною? І скільки ще неспокійно нам спати? І жити не мирним життям, а війною? Чи є поруч хтось, хто витрив всі сльози? Обійми, чиї тебе заспокоїть. Але як життя підлягає загрозі, ці рани ніколи ніхто не загоїть. Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе. Людям не те, що позакладала вуха. Людям позакладала душі. Ліна Костенко. Давай виключимо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати. Не можна писати, неможливо зіграти. А тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про то, що дівчата не вміють сховати, не
можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати. Мені сниться, як знову і знову гуляєм з тобою по рідному Львову. Там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої немає. І дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави. І вільно на розі між пеклом і раєм у Львові так просто своє не вмирає. Дихає місто весни моє, місто весни моє. Бентежне століття завоює рани, ще до повноліття тут всі ветерани. Наповнене світлом минуле прощає, чомусь тут ніколи не хочеться чаю, не хочеться снігу, не хочеться слави. Нехай дістається церквам з хоругвами. Ми просто з тобою вдвох погуляємо на березі річки, якої немає. Дихає місто весни моє, місто весни моє. Thank you.
Мовчати, аж поки не захоче кричати.